Коляда з Тетяною Ціхоцькою. Ну що, шановні друзі, я хочу, щоб ви бурхливими обласками подякували всім тим людям, всім тим митцям, які долучилися до створення цього проєкту. Отже, автор проєкту, автор музики до багатьох пісень концертної програми, режисер-солістка Тетяна Ціхоцька. Бек-вокал Тетяна Сорока і Оксана Штембурська. Квартет «Акорд» у складі заслужених артистів України Андрія Зарицького, Віктора Мрочко, Миколи Полія та Олега Гонтара. Квартет «Акорд». Неперевершений ансамбль танцю «Волинянка». Художній керівник, заслужений працівник культури України Олег Козачук. Пане Олеже, вийдіть. Олег Козачук. Переберемцями в залі сьогодні були актори театру-студії «Брама» з міста Луцька, облзьким, ну вони вже розгримувалися, деякі. Посівальники, маленькі посівальники, учасники театральної студії «Бешкетники» Палацу культури міста Луцьк, керівник Вадим Хаїнський. Ну і, звісно, все це дійство не відбулося без супроводу заслуженої академічної капели України «Трембіта», диригент концертної програми Володимир Вівчарик. Доктор, який сьогодні багатьом намагався допомогти в залі. Дмитро Мельничук, заслужений артист України. Дмитро Мельничук. І для всіх присутніх в цьому залі многоє літо. Дякуємо, Львів, і до нових зустрічей!